Діти учасників АТО повернулися із відпочинку у Литовській республіці. Група з 20 осіб приїхала додому. Враженнями поділилися із нашими журналістами. Діти учасників АТО продовжують відпочивати у країнах Євросоюзу. Сьогодні чергова група повернулася із Литви. Кожен день, коли проходив, то вони завжди казали, оце наш сьогодні найкращий день. Поїхали десь другий день, оце вже наш сьогодні найкращий день. От. Ну, було багато позитиву від моря, багато позитиву там на річці, їм також організували човни, баня, от, спортивні змагання. Це також для них їм дуже подобалося. Ну, коли так трішки була екскурсія по музеях, якщо вже затягувалася трішки довше, вже трішки ставало їм нудно. Ну, але, кажу загалом, програма була дуже цікава, дуже насичена. Діти вийшли з автобуса переповнені враженнями, не шкодують слів і емоцій, щоб описати свій відпочинок. Було дуже весело, там було дуже багато пригод. Саше було найпечатливіше, це було боулінг, ми стріляли, здавали нормативи. Всім дуже сподобалось. Ми були, багато дітей було перші враження, а те, що було вперше, запам'ятовується на все життя. Ми були на Балтійському морі. Мені запам'яталося найбільше, як ми стріляли зі зброєм, як потренувалися, як ми тренувалися разом із солдатами. Ми виконували місії. Ми були вперше в Литві повністю всі, водії наші, і супроводжуючі. Сподобалось повністю все від того, як нас зустріли, до того, як нас провели. Найбільше мені запам'яталось те, що ми були в сауні, там було найкраще, ми там провели цілий день. Також море, це було захоплююче, я не очікувала побачити Балтійське море і також думала, що не покупаюся в ньому. Дітей зі сльозами на очах очікували батьки. Серед них пані Оксана зустрічає сина Богдана. Чоловік днями їде в зону АТО уже вчетверте. Жінка зізнається, лячно було відпускати в далеку дорогу ще й сина. Але задоволена, що дитина побувала за кордоном. Гарні керівники групи, задоволені дуже, нема що казати. Дуже вдячні всім, що так організували, що так відпочинок для дітей. Оздоровлення дітей-учасників АТО триває. Цього місяця групи вирушать також у Польщу і Грузію.